На 7-9 платформі завершує посадку автобус Житомир-Радча. Відновлено внутрішнє обласне сполучення транспорту. Житомирський автовокзал працює з 6 ранку до 9 вечора. Сьогодні можна добратися в будь-який район нашої області. Не всі перевізники ще розпочали рух, але автобуси їдуть. З чим пов'язано, що не всі розпочали? Ну, з тим, що люди за 2 місяці якби відвикли, і ще, можливо, інформація не до всіх дійшла, що вже сполучення відновлюється. І з малим пасажиропотоком, тому трошки розрив іде між відправленнями. Більше, якби було звичайно, до карантину. Водії розповідають, пасажирів немає. Впродовж всього маршруту їде 2-3 людини. Часто автобус курсує порожнім, тому радіють навіть єдиній пасажирці. Розповідає Олександр, водій автобуса за маршрутом Новоград-Волинський-Житомир. Зовсім нічого немає. У котрій годині вас відправили? 15:00. І немає жодної людини? Жодної. І ви поїдете без людей? Да. Виходу немає. Треба ж людям показувати, що машина виїхала, що машина працює, що все, вертаємося до нормального життя. Скільки можна? Чи є надія когось по трасі ще взяти? Є, ось дивіться, перший пасажир. Уже радість. Тобто радієте кожному пасажиру? А як? Як волонтер працює. Я всім своїй душі віддаємо все у транспорт. На вашу думку, коли вже відновиться? Коли люди вже почнуть? Я думаю, що між обласною, як почнеться, може бути якийсь наче рух. А зараз поки між обласною, цією внутрішньою області, то нема людей, нема. Люди ж задоволені. Кажуть, в карантинний період були вдома, бо не могли дістатися до обласного центру. Вже є чим доїхати додому, то не було раніше чим доїхати. А чим їздили, коли було закрито? Ну, взагалі рідко їжджу, бо до дітей приїжджаю, то вчора машиною приїхала, назад автобусом. Як добирались? Ніяк, ми сиділи вдома. Ми добиралися почти більше 5 годин, а зараз менше. Треба було чекати, чи хто підбере, заказати. Плакати ще не завжди попадеш. На автовокзалі, кажуть, всі перевізники готові до другого етапу виходу з карантину, аби розпочати міжобласне сполучення. Перевізники теж готові розпочати рух на міжобласних маршрутах. Валентина Дорош, Всеволод Мірошниченко, телеканал СК1.